Пейше будет. Вот так. Можно? Да? Інші тобі ніхто тут не зробить. Тому що не так-то просто його зробити. Понятно. Щоб досягнути тої точності, значить це є точність. Шип в вікні є. На звичайно, це є основа. Якщо немає точності шипа, значить вікно ти не будеш мати. Шип в стільці, якщо немає шипа, значить не буде стільця. Розумієш? Мусить бути сухе, це вкажу. Чагу мусить бути точність шипа. До 10-ї міліметра.